Вінце, це то за слово? Знаєш є? Це? Ну, ні, ні, це. Ще п'яю. Добре, що то не спінт для мами, це функціон, бо це було. Що ще діє в Шикаго на плану? То є спінт. Знаєш, дядько теж того в телевізі не услышало. Пінг-пінг-пінг. Пінг-пінг-пінг. Питай, Маша. Хто смієте за це? Хто ваш? Це твоя любима забавка. Та теж тортурує то малом пальцем, но він зараз слабий. Всі дядько. Там є якась добра.